тему жінок довічниць. Безперечно, мета наших дій, нашої реформи в сфері пенітенціарної системи полягає не в тому, щоб забезпечити помсту з боку суспільства тій людині, яка вчинила правопорушення. Завдання пенітенціарної, я нас завжди наголошую, що пенітенціарна система – це система каяття. Це система, яка повинна спонукати людину, усвідомити свою помилку, щоб у неї виникло бажання змінитися і були створені умови людині змінити своє життя. Безперечно, позбавити її майбутнього, до останнього подиху в своєму житті перебувати за ґратом, не мати шансу спілкуватися з рідними, близькими, надавати, можливо, поради тим, хто може помилитися, виходячи з своїх страшних життєвих помилок, мати можливість служити суспільству і повернути той борг, і спокутувати ту, можливо, жахливу помилку, яку скоїла людина, якраз і є змістом нашої роботи. Багато рішень, багато законопроєктів, які стосуються змін. Це і зміни в побуті, це і зміни в, скажімо так, в умовах утримання, коли ми хочемо, щоб не барачна система була. Надання медичної допомоги, робота психологів. Надзвичайно велика, на моє переконання, робота капеланів, де будуть допомагати відродитися душі тієї людини, яка опинилась в місцях несвободи. І, звичайно, надання шансу будь-якій людині, повернення в суспільство. От в цьому контексті ми говоримо про ці законопроекти. З одного боку, в цілому, як в цивілізованих країнах, де навіть довічникам дається шанс через 20-25 років постати перед судом, надати всі аргументи на користь того, що людина змінилася. Це вже не та людина, яка, можливо, в молодому віці, можливо, не усвідомлюючи, можливо, перебуваючи під впливом певних своїх життєвих обставин, скоїла злочин. Це вже інша людина. 20 років позаду. Багато чого передумано. Багато про що нове людина дізнається. Багато що переглядає всередині у себе. Людина повинна отримати шанс стати повноцінним членом суспільства. І от саме в тому і полягає ініціатива. Це не забути про злочин, це не скасувати покарання, це можливість, замість того, щоб суспільство втратило одну, два, три або, можливо, більше життів, хоча б когось на цього поскоївся злочин повернути, врятувати. Бо багатьох, хто загинув в результаті цього злочину, повернути не можна, але цю людину повернути безперечно ще можна.